Вітаю вас, дорогі телеглядачі. В ефірі, як завжди, цей час на каналі М-Студіо. Цікава, пізнавальна програма. Особливо цікава для кожного християнина, особливо для православного християнина. Програма «Духовне джерело». В гостях у нашій програмі кандидат богословських наук отець Олександр Гук. І сьогодні ми хочемо зробити трошки таку цікаву програму. Минулого разу ми розкривали питання посередництва між людиною і Богом. Чи потрібен посередник між людиною і Богом? Та всі наші аргументи були зсилалися більш на Старий Завіт, так як по, скажімо, по нормам часу ми не могли розкрити повністю це питання. Сьогодні ми будемо більш базувати свою відповідь на концепції Нового Завіту. І все ж таки розглянемо, чи потрібен посередник у богоспілкуванні для людини. Чи потрібен хтось, хто веде людину все ж таки до Бога. Зато отець Олександр, як ви зрозуміли, сьогодні нам в контексті Нового Завіту, вчення церкви, тлумачення, вже екзегези Нового Завіту, будемо розкривати це питання. Хотілося б сказати все ж таки, буквально нещодавно ми святкували неділю покликання святих апостолів, де ми вже і бачимо натяк, бачимо початок, генезис цього розкривання посередництва між людиною і Богом. Тобто є певна когорта людей, інколи це зачасту можна сказати, це люди вибрані Богом для служіння йому і для служіння людям. Зато що б ми сьогодні почали нашу передачу? З яких слів, отець Олександр? Ми з вами в одній з попередніх програм розглянули старозавітний період. І ви знаєте, таке питання якби і не існує, чи потрібен посередник, тому що відповідь логічно витікає з священного писання. І вже відхозавітний період чітко відповів на це питання, звичайно. Для того, щоб людина могла гармонійно і повноцінно спілкуватися з Богом, були створені всі історичні і духовні основи для такого спілкування. Якраз про це нам і свідчить і старозавітна церква. Про це можна говорити багато. В попередній програмі ми про це з вами вже в якійсь мірі торкнулися цього питання, прийшли до висновку, що дійсно був побудований такий гармонійний, ієрархічно побудований церковний простір. Тут можна говорити не тільки про Єрусалимський храм, про богослужіння, які там здійснювались, про порядок богослужіння, який був чітко визначений. Про посередників ми можемо говорити і про ветхозавітних пророків. Дуже чітка система в цьому відношенні. Якщо ми згадаємо навіть у такому числовому виразі чотири великих пророків – це Ісаія, Єремія, Єзекіль, Даниїл і 12 так званих малих пророків, будь ласка. 4 і 12. Якщо спроектувати на Новий Завіт, то тут аналогія виникає. 4 евангелісти, 12 апостолів і так далі. Тобто ми бачимо, як логічно це посередництво витікає вже із старозавітної історії. І це не випадково, тому що це повеління Боже, воля Божа. Тобто для того, щоб людина, як ми вже з вами відмітили, війшла гармонійно в цей простір богоспілкування, необхідно створювати певні умови для цього. І тому, коли виникла ця проблема, чи потрібен посередник, то це, очевидно, від людської немочі. Можливо, людина із-за своєї обмеженості могла ставити такі питання. І, по суті, якби відповідь є, тому що Святе Письмо на цьому стоїть, і все з нього витікає. А потім вже і сама новозавітна традиція. Як ми знаємо, вона також формувалась послідовно, поступово, і таким чином сформувалась вже гармонійна вселенська структура Церкви Христової. Якщо розглянути церковну історію, про це гарно вона і свідчить, як Спаситель збирає учнів, майбутніх апостолів, про що ви сказали, як це почалось. Звичайно, несподіванка тут заключається в тому, що він звертається до простих людей, до рибаків, а не, скажімо, до книжників, фарисеїв, які знали вже Святе Письмо Олександр, і чітко в цій структурі знаходились. Так. Дивіться, дійсно таке цікаве питання. Я думаю, кожен християнин, який постійно думає над Святим Письмом, і має, в принципі, над цим думати. Дійсно, цікаво це питання. Чому все ж таки Христос обирає для проповіді таких, здавалося б, неграмотних, простий народ, це прості рибалки, хоча ми знаємо, по Цицерону це самий низький клас суспільства на той час. Тобто це, можна сказати, сама нижча ланка. Інколи вони не образовані, інколи грубі,
Ми бачимо навіть євангелісти, інколи їхні форми прості. Там немає літературної зисканості, немає красивих форм, немає красивої подачі. Там все просто. Ну, чи, можливо, виправдано іменно саме цією простотою в обірцях апостолів? Ми можемо навіть психологічно зрозуміти це питання, що істина відкривається простому серцю, коли безпосереднє спілкування було зі Спасителем і прості люди, які відчували цю близькість. В той же час треба мати на увазі, що форма ж була створена, а форма була необхідна. Тобто ветхозавітна церква. Треба було знати і закон, треба було вчити народ. І оці книжники, вони виконували цю функцію. І сам Єрусалимський храм мав дуже велике значення. Ну, про це навіть, як кажуть, це очевидна річ. Тому що сам Спаситель був у Єрусалимі, був у храмі і так далі. Він звертається до священних текстів, які вже також були кодифіковані і відомі. І він часто наводить приклад із ветхозавітної історії, з пророків і так далі. Так що форма була створена, церковна, як така. І, по суті, її просто треба було наповнити вже новим новозавітним змістом. Тобто формувати вже історичний простір майбутньої новозавітної церкви. І він починає формуватися із самого, як би кажуть, початку, від простих людей. Це логічно. Тому що саме народ мав стати носієм уже новозавітного закону. І ми знаємо, що старозавітний закон – це закон Мойсеїв, да, на кам'яних скрижалях. Він має такий характер імперативний. Тобто ти маєш зробити то-то і то-то. Якщо не зробиш, то, звичайно, будеш покараний. Це було виховання, правда? Старозавітна церква, вона виховувала, готувала, по суті, була посередником, готувала до більш високого духовного рівня. І таким чином цей закон старозавітний, він був такий, знаєте, конкретний, і він був такий, як я вже відмітив, у такому приказовому характері. Людина мала зробити те-то і те-то. Вона виховувалась. А вже новозавітний закон, як ми бачимо, він має вже зовсім інший внутрішній зміст. Це заповіді блаженства, так? Там сказано, якщо ти будеш такий, або будеш робити то, то будеш мати те. Тобто вже, по суті, педагогіка завершується. Як сказав святий апостол Павел, що ветхозавітний закон – це дітоводитель ко Христу. Тобто людей треба було виховати, готувати до цієї великої місії. І церква старозавітно це й робила. Звичайно, вона виконала цю функцію. З формальної точки зору все було зроблено. І все, і був храм, і були пророцтва, і було Святе Письмо, по суті, яке потім стало основою Нового Завіту. В якому розумінні, що Старий Завіт чітко вказує на те, що в майбутньому має відбутися. І ця Новозавітна церква якраз і реалізувала, актуалізувала. Тут інша проблема заключалась в тому, що ця форма, яка існувала, і ця ієрархія, звичайно, вона замкнулася у самій собі, вона не була відкритою, і це стало проблемою духовною для тих людей, які представляли ієрархію, там, скажімо, книжників, первосвящеників і так далі. Да, така проблема виникла. І тому Спаситель, він чітко вказував на те, що форма існує. Він так сказав, виконуйте той закон, про який вони говорять. Він правильний, він від Бога. А от конкретні вчинки і відношення до Месії, якого всі чекали, ну це вже така серйозна проблема стала для того часу, і, як ми бачимо, вона досить розгорталась в драматичній формі. Тобто, Олександр, дивіться, таке питання з питанням, все ж таки повертаючись до обрання апостолів. Ми бачимо, багато людей слухають Христа, багато за ним слідують. З Євангелії ми бачимо інколи там понад 1000 людей. Питання ось в чому? Чому все ж таки Христос обирає 12? Обирає саме цих 12. І навіть більше того, ще трошки таке питання є. Ми знаємо, є і інше коло апостолів, апостоли 70. І навіть знаємо, є ще коло апостолів, апостолів 300. Тобто, чому є таке розмежування? Чим вони відрізняються? Ну, чи все ж таки є рівень, коли людина може восприяти істину певну, скажімо, по якості, по формі, у певному змісті? Кожен може пізнати і по-різному. Тобто, якщо ми бачимо, що з 70 трошки віддалені, то з 12 апостолів вони постійно з Христом і не більше восприймають цю істину. Тобто, чи є певне, скажімо так, розмежування або засади в людині більше пізнати або менше? Ну, очевидно так, що на цих 12 апостолів була поставлена місія формування церковного простору Вселенського, що вони і зробили.
Але ми бачимо і тут драматичну форму, що не всі апостоли були на бездоганному рівні. Тут багато можна прикладів привести. Ну, самий радикальний приклад – це Юда, який його предає. Так мало відбутися. По Писанню. Ну, це божественна тайна, звичайно. Ми її можемо сприймати. І дуже важко пояснити з точки зору людського розуміння, як це. Ну, це дійсно, як вам сказати, такий парадокс, на який вказує Тертуліан, один із відомих таких учителів церкви, який дуже багато в цьому відношенні зробив. І він сказав, що дуже багато подій у новозавітній церкві, які людина своїм розумом сприйняти не може, але вони є. Ну, і навіть так говорив, що те, що не зрозуміло, то, очевидно, і мало відбутись. Навіть з точки зору такої людської логіки, деякі події навіть мають такий зовсім незрозумілий характер, але в той же час вони історично реалізовані. Так що бачите, і апостоли, яких він готував до формування церковного простору, мається на увазі ці 12, які були завжди з ним. І в той же час ця драматична історія, що один з них має виконати цю функцію страшну зрадництва і так далі. Ми бачимо, що, ну як вам сказати, сама по собі історія спасіння, вона дуже непроста і складна. І в Ветхому Завіті дуже багато прикладів таких драматичних, і в Новому також. Це вказує на те, наскільки все-таки гріхопадіння має таку страшну глибинну силу. І які зусилля треба було докладати Боголюдині для того, щоб дійсно вказати на істинний шлях спасіння. Якраз церква цю місію і виконує, і має виконувати. Тут треба ще сказати, що в Новому Завіті уже сам церковний простір сакралізується, освячується. Звідси таке поняття, як благодать Святого Духа, тобто сила Божа, яка дає людській природі виконувати це призвання спасіння. Це, ну, скажімо, така основна особливість новозавітної церкви – освячення, сакралізація. Звідси таке поняття, як церковні таїнства, які наповнюють церковний простір у своїй повноті. Ну, про це ми вже говорили колись, що новозавітна церква, вона чітко так і сказала на те, що вона завершена, вона повністю сформована у всіх відношеннях і в історичному, так, історія формування її. Адже починається від простих апостолів, а завершується отцями церкви. А хто такі отці церкви? Це, по-перше, самі освічені люди свого часу, інтелектуали на височайшому рівні. Всі, ну, скажімо, самі такі вселенські, Кападокійці, Василій Великий, Григорій Богослов, на Заході блаженний Іронім, блаженний Августин, святий Амбросій Медіоланський. Ну, це еліта, інтелектуальна еліта. І в той же час це святі люди, які мають благодать Святого Духа, ведуть святе життя і поєднують оці дві домінанти – інтелектуальність і в той же час святість. Тож, Олександре, ви зачепили теж таку цікаву, тонку, червону нитку нашої теми питання благодаті Святого Духа. Знову ж, повертаючись до обрання апостолів, ми знаємо, коли Христос посилає їх на проповідь. Це чітка дата, п'ятидесятниця, сходження Святого Духа. Тобто для того, щоб проповідувати істину, проповідувати Євангеліє, бути посередником між Богом і людиною, має відбутися все ж таки сходження ось цього духу. Сакралізація, освячення – це основна, скажімо, основа новозавітної церкви Христової. Сакралізація, освячення, що прості люди одержують таку силу проповіді і переконання, що вони, по суті, весь світ вже підкоряється їм, тому що у них нічого нема. Для того, щоб підкорити цей світ. Ну, це є для істориків парадоксом, як ці прості люди, і взагалі, які прийшли з нівідкуди. Ну, з периферії імперії. Не з Риму ж вони прийшли. Не з Афін, а десь звідти про той Єрусалим взагалі, то й погана уява була в Римській імперії. Ну, це десь такої, знаєте, захолустя. І ви знаєте, тут багато іронії є, що ті римські чиновники, які одержували розпорядження туди йти, вони були не в захваті. Тому що це була, ну, скажімо, провінція така глуха, тим більше там ці обичаї і так далі. І для римлян це було важке випробування. Так що треба мати на увазі, що Понтій Пілат – це людина твердого залізного характеру, якщо його саме туди посилають.
Адже в минулому, як відомо, він був воєначальником, командиром, ну і так далі. І, очевидно, імператор, коли призначав його або сенат на цю відповідальну таку посаду, звичайно, враховували саме і його характер, який виявився, як ми знаємо, досить таки рішучим і не завжди на користь Понтія Пілата. Хоча, як ми знаємо, настільки була складна ситуація, що там він взагалі-то втратив римський характер. Пам'ятаєте, коли він розумів, що як би мав зробити, але цього не робить, тому що, ну, інтрига. Якщо він оправдає, тоді його будуть звинувачувати, що він, по суті, виправдує бунтівників проти імперії, ну і так далі. Розумієте? Ось. І тому церковний простір, він формується людьми, які мають цю благодать. Тобто вони в сакральному, освяченому такому просторі знаходяться і мають цю силу переконання, проповіді. І дійсно це чудо свого роду, тому що людськими зусиллями це зробити просто було неможливо. Вони не були ні філософами, ні проповідниками такими видатними, ні воєначальниками, ні адміністраторами, ні державними діячами. Але в той же час це відбувається. Саме церква стає апостольською. Ось. І бачите, тут знову ж логічний вихід із Ветхого Завіту. Як ви відмітили, що новозавітна церква народжується в П'ятидесятницю. А що таке П'ятидесятниця? У Ветхому Завіті це також народження Ветхозавітної церкви, по суті. П'ятидесятий день після виходу із Єгипта, Сінайське законодавство. І тут бачите такі чіткі аналогії, по суті, логічні, вони витікають. Так що це посередництво, як ми з вами відмітили, воно чітко зафіксовано у Святому Письмі. І воно повністю себе актуалізувало вже в новозавітному просторі. І тут, ви знаєте, навіть і таке питання не виникає для нас, православних християн, чи потрібне посередництво. Воно очевидно, воно якби богоустановлене. І про це нам свідчить саме Святе Письмо, як ми кажемо. І саме Святе Письмо формується в церковному просторі. Воно не формується окремими людьми, так? А Святе Письмо, яке ми маємо, і яким, до речі, користуються люди не церковні, воно сформовано церквою. Ось, будь ласка. Отець Олександр, питання до апостолів. Якраз ми на прикладі чотирьох Євангелій дійсно бачимо різні стилі написання. Ми бачимо, Матфей дійсно образований, Лука дійсно це лікар. Ми бачимо це в Євангелії, там багато деталей, коли Христос молиться о чаші, саме він наголошує о каплях крові, тобто стрес для людського організму. З деякої міри ми бачимо, ось Марк, він більш простий в образах, простий для простого народу. А про Євангеліє от Іоанна говорять, воно написано тисячами слів, тобто це сама мала кількість слів вжитих, але стільки глибини, стільки містицизму. Дійсно, все ж таки, здається, саме ця простота і покорила світ. Не сила, не інтелект, да, а все ж таки оця проста істина. Сказати, якщо говорити про освіту євангелістів, вона не була вже над такою високою. Це не Платон, не Аристотель, і не Цицерон, і так далі. Це прості люди взагалі-то. Ну, скажімо, євангеліст Матфей, ну яку він освіту міг мати? Він виконував певну функцію, далеко не бездоганну з точки зору того народу. Так, митар, це який збирає податки, взагалі-то займає таку посаду, яка викликала відразу про митарів. Завжди говориться ось митар і так далі. Взагалі-то належав до категорії людей таких, яких не дуже і поважав. Існувала така іронія, отець Олександр, розкажу. Говорили, що в одному місті Римської імперії був чесний митар, їм поставили пам'ятник. Тобто лише в одному місті Римської імперії була чесна мати. Ну, як підтвердження ваших слів. Відносно освіти, тут також ми можемо сказати, що уж таку освіту він не одержує. Ну, інші апостоли. Взагалі, являється чудом, і чудес – це Євангеліє від Іоанна. Апостол Євангеліст Іоанн – самий молодший, по суті, юнак, і в той же час Євангеліє, яке просто вражає. Тобто воно на такому високому рівні написано, і стільки рівнів, скажімо, що це взагалі-то Євангеліє такого откровення, божественно, де чітко визначена божественна природа Спасителя. Не випадково символом Євангелія Тоен являється орел. Це висота думки, і це дійсно вражає. Ну, це свого роду чудо. Інші три Євангелія, вони більш-менш, так би мовити, співзвучні, синхронні, тому і називаються синоптичними. А Євангеліє від Іоанна – це взагалі якесь таке откровення, написано
апостолем Євангелістом Іоанном, який, очевидно, не закінчував ні платонівську школу, очевидно, також і не був видатним оратором, там, цицероном. Очевидно, не настільки володів і грецькою мовою, ну такою класичною. І в той же час, бачите, яка глибина, яка, по суті, підкорила світ. Один із західних таких екзегетів зазначає, більшість Євангелія від Івана – це все ж таки розмова. Причому розмова Христа особисто з кимось. Це не чудеса, це не так проповіді Христа, це саме розмова Христа з людиною. І більшість випадків не відбувається чомусь вночі. І тут показується, дійсно, це містицизм Івана. Тобто це немов Бог бесідує з твоєю душею, так, не одинці. Так, це глибина, бачите, і тут співзвучність іде вже з тою формою, традицією античною, яка вже була створена. Тут якби дві домінанти присутні. Ветхозавітна церква, так, з законом Мойсея, з Єрусалимським храмом, з церковною ієрархією. І в той же час присутня висока думка, на яку здатна людина взагалі. А це, ну, антична думка. Це, знову ж, Платон і Арістотель, як говорили наші оці церкви. Християни до Христа, по суті. Християни до Христа. Платон, Арістотель, які стверджували про те, що єдине буття є. А якщо є єдине буття, то, звичайно, є і єдине божество. Тобто, по суті, чітко була висловлена думка, яка вже себе історично показала у Новому Завіті через Христа Спасителя. Якраз Євангеліє від Іоанна у цьому відношенні дуже показове. Ось перше речення, славнозвісне, енархійно логос. Енархійно логос. В началі – логос. Слово. А логос – це якраз фундаментальне поняття античної думки, на яку взагалі здатна людина. Це та висота, яка була досягнута людським розумом. Ну, це геніальність. Поняття енархі тут не так важливо на початку. Тут на початку початку всього так, було в основі слово. Всього Бог. В основі всього логос. А логос – це Бог-син, друга іпостась Святої Трійці і так далі. Ну, якщо говорити з богословської точки зору. Ну, відносно посередництва, знову ж, треба торкнутися питання ієрархії Новозавітної церкви. Вона також чітко визначена. І ця ієрархія також формувалась поетапно, поступово, не випадково. Чому? Тому що Новозавітна церква також мала прийти до завершення, до повноти. У відносній мірі це вже було притаманно Старозавітній церкві. Ця форма була створена, про що ми з вами трошки говорили. І Новозавітна церква проходить такий же шлях, але вже на іншому рівні, звичайно. І це дуже важливо, це посередність, тому що кажуть, ну як же так? Людина може взагалі-то пізнати Бога, так би мовити, ну це гординя. Як пізнати Бога своїми силами? Індивідуаліст, який може пізнати Бога. А ви бачите, по Святому Письму, по церковній історії, до пізнання Бога я готували людина на протязі століть. Формується церковний простір. Тих же самих апостолів Христос на протязі не одного року важливо. Це дуже важливо. Церковний простір формується на протязі певного періоду для того, щоб людина могла мати все для того, щоб пізнавати Бога, спілкуватися з ними у церковному просторі. Це річ очевидна. І тому досить дивне питання виникає, як же людина могла собі поставити таке питання, чи потрібен йому посередник. Ну, церква є якраз цим посередником, вона готує людину. От як апостол Павел каже, у Ветхому Завіті дітоводітель веде за ручку, все пояснює. Треба ж пояснювати, треба вчити. А в Новому Завіті вже все є у нас, будь ласка. Все є. І це дуже важливо. І тому завжди виникає питання, що для того, щоб людина повноцінно спілкувалася з Богом, і мала це спілкування, і правильно будувала своє духовне життя, вона повинна знаходитись у тому просторі, який все для цього має. А цей простір формувався на протязі тисячоліть. І коли людина в церкві знаходиться, вона відчуває, що ці тисячоліття знаходяться поряд з нею. На основі цих тисячоліть вона і має можливість гармонійно будувати своє духовне життя. Тут навіть можна привести такий, ну, досить буденний приклад. Ісаак Ньютон, видатний вчений, який відкрив ці закони гравітації, якому підкоряється Всесвіт, він сказав прості слова. Я це зробив завдяки тому, що стою на плечах гігантів, тобто своїх попередників, які все зробили для того,
щоб я міг побудувати ці науки, сформувати ці наукові закони. Ну, цю аналогію можна і до церкви, як кажуть, застосувати. Для того, щоб ми мали повноцінне духовне життя, ми маємо мати ту школу, ту педагогіку, яку нам дають ці церкви. Вони мають цю педагогіку духовну, вони це пройшли, цю святість, і в той же час інтелект. Нічого не треба робити, ні в духовному відношенні щось шукати індивідуально, тому що це буде помилка, це буде хибний шлях. Тут це зроблено в духовному плані. Сакральна церква, таїнство церковні, святі отці церкви, їх духовний опит, він зафіксований у їхньому вченні, в їхніх книгах, які ми можемо читати, будь ласка. Читайте, і там, як кажуть, ціла вселенна. І в інтелектуальному відношенні чого ж можна шукати? Вище Платона вже ніхто не може піти, це чітко зафіксовано. Вище Платона, Арістотеля і так далі. Це омега філософської думки, інтелектуальної. І це в церкві є. Будь ласка, це поєднано. І тому, бачите, оце посередництво – це тисячоліття. І ставити питання, як же бути без посередника, тоді людина взагалі беззахисна. І вона робить помилки. І ці помилки робились, на жаль, в історії церкви, коли говорили, ну, навіщо нам церква, навіщо нам ікони, навіщо нам взагалі-то ієрархія, навіщо нам монастирі і так далі, і так далі. І в такому випадку можна дійти до такого спрощення, що людина залишається якби в пустині. І нам вже треба починати з самого початку, з чистого листа, коли вже усе є. І це дуже, бачите, важливе таке питання для людини взагалі. І для сучасної в тому числі, коли вона шукає. Тут можна знову ж приклад привести, такий вже класичний. Блажений Густин Гіпонійський, видатний учитель церкви. Він також шукав до 30 років, він метався, він вивчав філософські системи, він все знав, і в той же час він відчував, що йому не вистачає чогось основного. А потім виявилося, що не вистачає – посередництва церкви. І коли він йшов у церкві через таїнство хрещення, все стало для нього дуже зрозумілим, і він відчув цю благодать. Цю посередництво він зустрічає в лиці Амвросія Медіоланського. Ну, конкретно, єпископа. Як ви кажете, правильно, він зустрічає це посередництво безпосередньо в особі представника Вселенської церкви єпископа Амвросія Медіоланського, який його водить в цей церковний простір, і тоді відбувається це чудо. Августин стає учителем церкви. Народження нового вчителя. Звичайно. І тоді все він починає розуміти. Бачите, як це важливо, увійти в церковний простір. І ви знаєте, він відчув, що він задоволений і духовно, Августин. Він же шукав, людина така була дуже пасіонарна. Він хотів бути духовною людиною, але як він зусилля не робив, своїми силами він був в відчаї. Він бачив, що не може досягнути цього духовного рівня, хоча він чув, що на Сході є там Антоній Єгипетський, великий подвижник і так далі, є монахи на Сході, які досягають височайшого духовного рівня. І він хотів бути таким, але не виходило в нього. Тобто індивідуальний поїзд, безпосередний за церковню, нічого йому не дав. Інтелектуально також він нічого не міг зробити, хоча він знав усе. Він надзвичайно такий був інтелектуальною людиною, але також відчував, що і в цьому відношенні він у відчаї. І коли вже через хрещення входить, та там було ціле откровення у нього, у церковний простір, усе стає на свої місця. І духовність приходить до нього, він стає єпископом видатним. І інтелектуальні можливості свої колосальні, він відчув, як вони гармонійно входять в церковний простір, і як він починає розуміти Святе Письме, яке не міг зрозуміти до цього часу. От будь ласка, це класичний приклад. Повертаючись до Нового Завіту, я думаю, одна з таких ключових подій все ж таки Нового Завіту – це обрання самі діаконів. На минулій темі ми трошки зачіпали цей нюанс. Все ж таки… Обрання самі діаконів. Ми знаємо причину. Я хочу наголосити ось на чому. По яким все ж таки критеріям обирають самі діакони, ми бачимо. Тобто це все ж таки духовний стан, нравственний стан. Це люди, яких поважають на той час в суспільстві. Це люди високого морального задатку, люди духовні. І саме їм апостоли постановляють ставати, управляти трапезами, першими агапами. І тут я хочу показати, дійсно, напевно, всім важливо це знати. А тут ми бачимо, що християнство воно розкрите. Тобто на апостолі воно не замикається.
на апостолів благодать не зостається просто. Вона поширюється на це на весь світ. Тобто, і ось це універсалізм пресвітерства, універсалізм єпіскопства, універсалізм і благодаті Святого Духа, яка є присутня на кожному священнику. Тобто, розкрийте нам ось це звичайно, питання. Звичайно, вірно. Все чітко ви визначили, отець Іван, дуже чітко. Дивіться, навіть у такій символічній, образній, числовій формі, це також дуже важливо. Ми більше говоримо про слово, а про число менше, але в той же час і число, і слово – це єдина цілісність. 12 апостолів, основа Вселенської Церкви, число не випадкове, і в Ветхому Завіті воно чітко визначено. Семеричність, 7 діяконів, у Ветхому Завіті семеричність присутня майже всюди, також вказує на повноту вже дарів Святого Духа. Це вже в пророка Ісаї присутнє. І будь ласка, оцей вираз діаконства, він чітко вказав, що новозавітна церква, по-перше, вона і в числовій формі досконала, вона про це свідчить, і в той же час у сакральній, у духовній, тому що вже є благодать Святого Духа. Ось. Якщо говорити про основну домінанту як моральність, також у Древній Церкві, перш за все, на першому місці був моральний рівень. І чому багато людей ставали християнами не тому, що вони бачили там високий інтелект Платона або Арістотеля, а тому, що вони бачили, що християни – це надзвичайно моральні люди, як могли сприймати язичники. Вони бачили, що християни якусь мають таку величезну внутрішню силу, яку просто не можна логічно пояснити з точки зору людського розуму. Там слабі жінки, можна привести для прикладу. Як один з прикладів мученичества, тому що мученичество якраз і було свідченням цієї високої духовної моральності. Скажімо, віра, надія, любов, їх мати Софія. Це приклад такий класичний. Римлянки, які мали все, могли мати все, в той же час вони показали своїм сучасникам, що якийсь інший вимір буття, який просто незрозумілий, але в той же час очевидний і глибокий. Слабка жінка і діти мають таку величезну мужність і таку твердість, яку ніхто не має взагалі-то. Навіть ті люди, які могли вважати себе мужніми, героями. Тобто, Олександр, можливо навіть сказати, що досвідченіші і храбріші воїни не йшли так вільно на смерть, звичайно, як йшли мученики. Це було таке откровення для язичників з моральної точки зору, що вони просто приходили до думки, що це щось дійсно, якщо у них є Бог, то це Бог над усіма. З точки зору психологічної, розумієте, це дуже важливий фактор. І тому, як ви відмітили, що саме моральність була основою Древньої Церкви, а потім уже приходить і все інше, так? І культура висока, і інтелект, і так далі, так далі. Постійно формується, все стає на свої місця. Але починається саме з цього подвигу морального і достоїнства. Тут потрібно теж, напевно, трошки і розкрити, і наголосити це питання. Чому все ж таки лише людині, скажімо так, чисті? Бо ми знаємо з Євангелії, блаженні чисті серцем, ібо вони Бога узрять. Тобто чому все ж таки людина чиста, або нравственна, або моральна, саме вона здатна до Богопізнання? Тобто до того, не просто шукати істину, а от наблизитися на неї, наблизитися до Христа. Чому цей нюанс у нашому людському житті настільки важливий? Чому ми бачимо, дійсно, багато людей шукають, але якщо немає цієї чистоти, вони немов шукають велика, не там. Я скажу, велика тайна, і вже в Ветхому Завіті про це чітко було сказано, гарно. Знову ж, класичний приклад. Перший цар, якого вони вибрали, цей народ, ізбраний Саул, так? Порівнюється з Давидом, так? І ви, як там гарно сказано, що народ, коли почав втрачати духовний рівень, моральний, він почав проявляти слабкість історичну, він почав відмічати свою безсилість перед іншими народами, які були сильнішими, мали царів. І тоді логічно, як вони вирішують це питання? Оскільки духовно ми слабенькі, від Бога дистанціюємося, то будемо жити, як інші народи. Тобто нам треба царя. Будь ласка. І Господь і дає їм царя, будь ласка. Але якого царя? Такі, як і ви самі. А що? Це зовнішня форма. Значить, цар має бути яким? Показним, високим, фізично могутнім. Будь ласка. І вони одержують такого царя. Саула.
вищий серед усіх, коли там вибирали. А якраз, і це було дуже гарно сказано, що Самуїл, пророк, він був дуже засмучений, сказав, ну як же, Господи, народ же, от дивись, що вони роблять, вимагають язичницьких звичай. Господь сказав, хай вибирають, які вони, такі царі в них будуть. Але коли вибирає Давида, пам'ятаєте, коли прийшов Самуїл? Батько також так думає, о, старші сини, очевидно, щось тут таке, старші сини. А Самуїл питає, а де молодший? Молодший, а чого ж молодший? Взагалі там, при чому тут молодший син? Яке має відношення? Як там гарно сказано, Господь дивиться не на зовнішність, да? А на серце чоловічеське. Ну, це тайна божественна, що людина, Господь вже бачив Давида, його серце, і він бачив, що саме Давид зможе виконати ту високу місію, яка буде покладена на нього. Вибирає його по серцю, не по зовнішності, не по ознака таким зовнішнім, а по чистоті серця. Будь ласка, класичний приклад із Старого Завіту, що саме людина з чистим серцем виконує ту велику місію, яка на нього покладена. Тобто продовжити божественне откровення. Саул не справляється з цим, як ми знаємо, і так далі. Хоча і Давид, як ми знаємо, також пережив багато таких драматичних історій в своєму житті, але в той же час чистота серця в нього збереглася. І як вона проявлялась? Він робив і негарні вчинки, звичайно. Відкозавітна людина все-таки. Але в нього була сила внутрішня каятись. Ось це достоїнство каяття якраз і вирішило всі питання у його долі. А його син Соломон знову ж, ну, чистота серця начебто була, але в той же час, як ми знаємо, знову цей зовнішній фактор привів до того, що він починає втрачати. І це дуже таке глибинне питання, це тайна велика. Людська природа і Бог. І як Бог вибирає людей, очевидно, вибирає по внутрішнім здібностям, ознакам. Адже людина – це особистість. Так він вибирав і пророків, як ми знаємо. Були навіть деякі пророки, які взагалі-то страшились цієї великої місії, не мали бажання, але Господь їх примушував, бачите. Отець Олександр, така цікава деталь Нового Завіту і Новозавітньої церкви. Подалі у книзі «Діянь» ми бачимо, як апостоли поставляють пресвітеру. Там є точна конкретна дія і точне конкретне слово вжито – хіротонія, тобто возложення рук. Ось таке питання. Чому все ж таки, щоб поставити пресвітера, потрібно це рукоположення? І ми знаємо один з атрибутів церкви, як взагалі організація називається церква. Один з її атрибутів основних – це ланцюжок цієї благодаті, ланцюжок цього рукопокладання, от апостольського часу. Чому все ж таки важлива ось ця дія, чому саме рукопокладання? Якщо все ж таки зробити паралель до Старого Завіту, ми знаємо, пророк Єлісей получає благодать після того, як пророк Ілля дає йому мілоть. Царі стоять на священство після того, як їх помазують священним миром. Тобто сходженню або дії благодаті Святого Духа предшествує або передує. Ось певна така дія, скажімо, матеріальна. Ну, треба сказати, що в церковному просторі в ветхозавітний час і в новозавітний зовнішня форма і внутрішня цілісно поєднуються. Це нерозривна цілісність. І тому зовнішня форма присутня, і вона дуже важлива. Тому що це, по суті, преємство, як ви відмітили, вона передається ланцюжком, послідовність. І ця послідовність зберігається. І це дуже важливо. Якраз у Вселенській церкві це чітко визначено, що зовнішня форма і внутрішня мають гармонійно поєднуватися. І оця вся, ну скажімо, зовнішня форма дій, вона обов'язково присутня. От є така богословська дисципліна, як сакраментологія, ну, у нашому богослові, вчення про таїнство. І там чітко визначені, що таїнство – це зовнішня форма, це конкретні дії, і в той же час внутрішня – це якраз присутність благодаті Святого Духа. І для церкви це дуже важливо – цілісність, ну і преємство апостольське. Від апостолів воно передається і так далі по церковній ієрархії, як ми знаємо. Отець Олександр, підходить до завершення наша передача. Все ж таки, повертаючись до основної думки, що ви хотіли узагальнити, ось, силаючись на Новий Завіт, про посередництво.
Чому все ж таки воно потрібно кожній людині? Все ж таки ця відповідь єдина із-за людської немощі, слабості. Звичайно. Ну, ми з вами робили таку спробу на протязі двох наших програм розкрити це глибинне питання. Прийшло до якого висновку, що це посередництво, як церква, формувалось історично, послідовно і гармонійно на протязі довго історичного періоду і ветхозавітного, і новозавітного. Посередництво логічно від Ветхого Завіту переходить у Новий Завіт. Це для Вселенської Церкви однозначно. Ось. І ми, наскільки це нам дозволив час, деякі приклади навели такого посередництва, що для того, щоб людина мала повноцінне духовне життя і спілкування з Богом, вона має знаходитись у цьому просторі Вселенської Церкви, який формувався, скажімо так, історично на протязі тисячоліть, де перебуває цей тисячолітній духовний досвід, як зовнішньо проявляється він, так і внутрішнім чином. І тоді якби відпадає питання, що ж таке посередництво і чи воно потрібно. Якщо людина ставить інакше питання – що я без посередника можу обійтись, то, звичайно, вона буде мати скорбі. Так, дорогі телеглядачі, в сьогоднішній програмі ми чітко бачимо, хотілося б нам цього безпосереднього спілкування з Богом. Та перше, що ми побачимо в Новому Завіті, це те, що самих апостолів Христос готує не один рік, як сьогодні зазначалося. Напротязі 3 років Він готує їх до цього богоспілкування. Напротязі 3 років готує їх до того, щоб благодать Святого Духа вже у П'ятидесятницю зійшла в їхнє серце. І тут можна зробити кульмінацію висновок кожної нашої думки або кожного нашого порівняння. Коли людина приходить в храм, приходить до священника, в першу чергу вона шукає не посередника, вона шукає людину більш досвідчену, яка стоїть трошки впереді і може підказати людині, де шукати ту істину і що їй потрібно робити. Отець Олександр неодноразово сьогодні наголошував, людина лише своїм розумом або своєю рацією лише, раціональним мисленням, може у своїх пошуках зайти набагато глибше і ще більше віддалитися від цієї істини. То в церкві є одна колосальна, скажімо так, універсальна істина – це Христос. Церква має тисячолітній опит, який прекрасно вжити в неї. Зато кожному, хто хоче, має бажання провірити це, варто лише зробити маленький експеримент. Зайти в храм, постояти в храмі, помолитися і помолитися в домі. І коли ми зайдемо в храм, ми дійсно побачимо, тут це нас назідає. Все спрямовує і все устремляє в Бога. Немов весь світ в храмі втихає. А ти чуєш єдине. Ти чуєш, як твоя душа рветься до Бога і чуєш, як Господь кличе її. Зато церква дійсно дає нам можливість не посередництва, а можливість цього досвіду до богоспілкування. Отець Олександр, ну і буквально декілька слів пастирського побажання все ж таки нашим вірникам. Ви дуже вдало відмітили, що яку місію має священник. Він готується до цієї місії, ну, скажімо так, посередництва церковного. Для цього він має мати певну освіту і певний духовний досвід. І в той же час, через таїнство священства, він одержує цю силу для того, щоб бути і проповідником, і учителем духовним, і отцем. Інколи, ви знаєте, така якби претензія, чому називають отцем і так далі. Тут дуже глибокий зміст. Отець – це той, на якого... який виконує певну місію і який готується до цієї місії. В цьому відношенні священство Новозавітної Церкви саме таку функцію і виконує. Воно готується до місії на протязі певного часу, через таїнство одержує цю і духовну силу для того, щоб повноцінно її виконувати. І коли людина приходить у храм, вона ж приходить не до священника, а до Христа. А священник якби представляє своїми можливостями, які йому надає церква, церковний тисячолітній досвід, для того, щоб людина могла відчути гармонію цього богоспілкування у такому цілісному церковному просторі. Тому, звичайно, хочеться побажати всім нам, щоб ми це відчули. І та людина, яка ще шукає Бога, щоб, як ви вже відмітили в прекрасному прикладі, хай вона зробить спробу війти в церковний простір, і вона відчує якраз і цю гармонію, цю цілісність. Ну і це благодатне посередництво Вселенської Церкви. Дякуємо за те, що весь цей час ви були з нами і до наступних ефірів.